сейчас успіх лічення во многом зависит от... Зараз успіх лікування багато в чому залежить від планування. В цьому нам допомагають уже цифрові технології, які в нашій роботі дуже активно застосовуються. Основна проблема, яка тут буде розглядатися, це те, що є у людей, це відсутність зубів, втрата розжувальної ефективності. Коли людина не в повному обсязі може пережовувати їжу, на сучасному етапі велику допомогу нам надають внутрішньокісткові дентальні імплантанти. Запоріжжя є одним з лідерів у дентальній імплантації в Україні через те, що саме у Запоріжжі були створені вітчизняні імплантанти. Комплексна функціональна діагностика – це і є основа всієї стоматології. Для нас дуже важливо і цінно 7 разів поміряти, 1 раз відрізати. І як правильно міряти, ми сьогодні будемо про це говорити цілий день. Для того, щоб правильно лікувати пацієнта, потрібні 2 ключових характеристики діагностики. Це є мобільність суглобу і пародонтальний скринінг-тест. Я маю свій особистий винахід, який вже налічує 3 патенти – це Butterfly. Це є така проста маленька металева штучка, яка знімає дуже багато питань в стоматології, тому що завдяки банально гарному дизайну, який має в собі дуже багато біомеханіки закладеної, ми можемо дуже легко продіагностувати в пацієнта власне мобільність суглобів. Тобто ми можемо поміряти, наскільки широко відкривається рот, тому що є якась норма для відкривання рота, але ніхто її не знає. Форум триватиме протягом 3 днів. На учасників заходу очікують майстер-класи, симпозіуми від понад 30 українських та європейських фахівців практиків у галузі стоматології, зокрема дентальної імплантології, а також виставка медичного обладнання компаній-виробників дентальних імплантантів та хірургічного інструментарію.